Вітаємо, я Руслан Кухарчук, і це програма «Відповіді». Сьогодні відповіді мені даватиме Еліна Леснік. Вона є душоопікуном, яка очолює також школу душоопікунства «Help for Heart». То також вона, звісно, займається і цікавиться темою психології. Щоправда, в спілкуванні моєму з нею вона так не представлялася, і мені здається, що має трошки свої погляди на таку галузь, як психологія через призму християнського світогляду. Пані Еліна, вітаємо вас в студії. Вітаю вас, Руслан. Ви себе позиціонуєте як душоопікун, тобто людина, яка цікавиться темою душі. Психологія, слово «психо» в слові «психологія» в принципі те ж саме означає. Так. Душа, щось там про душу. Чому ви надаєте термін в межах своєї роботи, своєї місії, служіння? Все ж таки терміну душоопікунство даєте перевагу, а не психології. Ну, по-перше, психологія – це наука про душу, да, і вона, ми знаємо, вона виникла, ну, був її такий родоначальник – це Фрейд. Да, і він був родоначальник взагалі психоаналізу. Ну, і коли ми говоримо про психологію, ми завжди маємо розуміти, що за нею стоїть якийсь світогляд. І, наприклад, Фрейд визначав християнську віру як форма психозу. Да? І тому ми розуміємо, що родоначальник психології, він мав своє світосприйняття, світогляд, і він його переклав на те, які там діагностичні інструменти, терапії він розробляв. Ми, як християни, маємо насправді свій світогляд. Да? І в рамках Церкви Божої в нас немає там, Слово Боже нам не каже про психолога, да? Він каже про пасторів, про служителів, діаконів, душоопікунів або наставників, да? Ті, які наставляють людину іти за Богом. Тому я б не сказала, що це альтернатива психології в церкві, бо церква була задовго до виникнення виникнення психології. Тому я більше віддаю перевагу терміну душоопіка. Да? Або ще можна ширше взяти наставництво. Звісно, коли для світу ми говоримо, та, хто я для світу, то зрозуміла мова для світу – я психолог. Угу. Та, але в межах церкви я би ці терміни розділяла. Чому? Тому що, звісно, ми, як християни, ми падки на психологію, вона є популярна, багато є ідей, які нам подобаються. Як один сказав професор, вас завоює той, хто найкраще вас інтерпретує. Та психологія гарно інтерпретує людей, гарно їх пояснює. Питання тільки в тому, що психологія не може вилікувати. Про падкість на психологію трошки пізніше поговоримо. Все ж таки до Фрейда повернусь. То Фрейд поганий хлопець чи більш-менш? Я не розділяю поганий чи хороший. Я просто кажу, що за кожним вченням є свій світогляд. Та? І коли ви читаєте Фрейда, ви розумієте, що його світогляд був, ну, сильно пов'язаний з інтимною сферою, з сексом, з лібідо і так далі. Коли я читаю його труди, я розумію, та, він багато чого підмітив і був революціонером. Але я не є послідовник Фрейда, та? Тому що в мене світогляд зовсім інший. Я визначаю людину як іншу, і мотивацію людини набагато глибшу і ширшу, ніж просто лібідо. Тому ми бачимо, що коли ви берете різні напрями психології, вони будуть, як сказати, звужувати поняття людини. Слово Боже, воно розширює поняття людини, так? Розширює мотивацію людини, описує людину як та, яка постійно поклоняється, була створена залежною від Бога. Це ж зовсім інший світогляд. Погодьтесь. Тому нам, як християнам, треба більше розбиратися з тим, як же Слово Боже описує людину, ніж з тим, як його описують психологи. Хоча, ну, правду сказати, у психологів прекрасна школа спостереження. Вони багато експериментів проводять для того, щоб показати, наприклад, навіть не тільки мотивацію, а й спілкування, якісь, наприклад, проблеми спілкування. Вони можуть визначити, я нещодавно розбиралася, 50 відхилень в поведінці людей. Та? Це дуже цікаво, насправді. Та? У нас християн не має на то часу, грошей, щоб проводити такі глибокі дослідження. Так, це діагностування. Тобто в діагностуванні вони мають певну, звісно, очевидно, таку перевагу. Але от діагностування, терапія, все ж таки, це вже різні процеси і з різними цілями і завданнями. Так, я от в руках тримаю Ліни Леснік, є дві книжки. Мій недосконалий шлюб, наскільки я розумію, спочатку була написана, так. І мої недосконалі діти. Ви одружені, у вас троє дівчат, троє дітей.
Тому ми з вами, я думаю, заплануємо ще окрему тему по сімейній тематиці, по сімейному консультуванню. Це надзвичайно цікаво. Але до того згадую про ці книги, що ви свою роботу і свій досвід узагальнюєте, систематизуєте, оформлюєте в вигляді книжкових творів. Це є надзвичайно цінним. І цей досвід певною мірою можна вважати певною мірою академічним. Я знаю, що ви викладаєте в тому числі. Так. Да? Угу. Да, але повернемося все ж таки до теми психології душоопікунства і до основних станів, можливо, які ми з вами можемо сьогодні зачепити, обговорити. І от якщо говорити про психологію як науку про душу, ви сказали, що дуже часто в психології має значення світогляд, те, що ви називаєте світоглядом, що ми називаємо світоглядом. В душоопікунстві, відповідно, так само. А для мене ця думка звучить дещо парадоксально і нібито нелогічно, бо якщо ми говоримо про психологію, логос, наука про психіку, тут, типу, не мало б бути міста і місця світогляду, а все ж таки тут мало б домінувати академічні, емпірічні дані, факти, об'єктивні знання. Чи все ж таки психологія – це та наука, як виняток, де світогляд відіграє надзвичайну роль, на відміну від математики, умовно кажучи, або геометрії? Ви гарно підмітили, що дійсно вона мала би базуватися на фактах. Так? Але факти інтерпретуються кимось. І в даному випадку факти інтерпретуються не комп'ютером, а людиною. І накладається її світогляд на те, що вона бачить, як вона інтерпретує. Ми всі є інтерпретаторами, ми всі є толкователями. Навіть зараз в Україні ми живемо, і війну ми інтерпретуємо по-різному в нашій нації. Так? Хтось її інтерпретує, як ми самі заслужили, хтось інтерпретує, бо нація багато матюкається, хтось інтерпретує, бо росіяни злі, так? Хтось інтерпретує, це Зеленський винуватий і так далі. Ми всі є інтерпретаторами. Тому немає об'єктивності, насправді, в психології. І це мене дуже сильно розчаровувало, коли я тільки почала вивчати психологію. Так? Психологія – різні школи. І вони деколи протирічать одна одній. Умовно кажучи, немає протоколів. Так? Немає протоколів. За яким працює класична медицина, яка пов'язана з фізикою тіла. Так. Чому? Тому що дуже складно уніфікувати інтерпретацію. Ну, наприклад, ви візьмете там школу екзистенціалізму, да, когнітивну терапію і медичну, да, психологію, психотерапію. Ну, наприклад, там психотерапевт, як він діагностує депресію, да? Або нейробіолог, як діагностує депресію? Він каже, що депресія – це крайня реакція на стрес. Тобто він розглядає вас як людину, як продукт еволюції, ви мало чим відрізняєтесь від зайця, за яким бігає вовк. Чим довше вовк біжить за зайцем, тим виснаженіше він стає. Він не думає про продовження роду, про відпочинок і так далі. Він все, що він думає, це вижити. В нього вимикаються вторинні функції організму. Працюють тільки первинні. І чим більше стресу зайця, чим частіше за ним бігає вовк, тим його тіло буде переживати фізіологічну депресію. Нейробіологія лікує депресію як? Медикаментозно, а також відділяє кору головного мозку від мозку. Тобто людина перестає не тільки відчувати цю депресію, вона перестає відчувати навіть і радість. Когнітивна терапія визначає депресію як вивчену безпорадність. Тобто ви 9 разів щось намагались зробити, у вас не вийшло, 10-й ви вже припиняєте взагалі навіть і намагатись. Когнітивна терапія не працює медикаментозно, вона працює тільки з вашими установками, тільки з тим, як ви інтерпретуєте життя. Вона визнана набагато більш ефективніша, ніж медикаментозне лікування депресії. Як християнство визначає депресію? От цікаво, що в Біблії немає слова депресія, але є слово російської униня, печаль. Да? І якщо ви зададете собі питання, а чи був хтось в Біблії, хто переживав депресію? Ви знайдете більшість героїв Біблії, які переживали депресію. Тому Біблія визначає депресію як сум із-за різних причин і факторів. Я Йону відразу згадую. Такі. Йона, Давид да. Ілля, далі навіть Петра приписують, Ісусу приписують депресію. Я багато провожу тренінгів на цю тему. Коли знаєте, я часто говорять, в церкві нема депресії, християни не можуть впадати в депресію. Я їм задаю питання, хто в Біблії переживав депресію? І починається Адам, Каїн,
Мойсей, да, просто спектр, ви берете псалми, є псалми плача, псалми депресії насправді. Да? І от ми бачимо три різних погляди на депресію. І чим глибше ви заглибитесь в психологію, тим більше ви будете розуміти, що немає уніфікованого погляду на одну і ту саму проблему. Mm-hmm. Да? Тому отак от цікаво, психологія і наука. І в чому проблема психології, чи не проблема, складність психології? В цьому потрібно задавати собі питання, коли я вивчаю ту чи іншу методу, той чи інший підхід, який світогляд стоїть за цим підходом. Не можна просто сліпо копіювати якісь речі, там гештальтерапія, ну багато різних, да? І переносити їх в християнство, не аналізуючи світогляд. Світогляд психологічного методу чи світогляд конкретного спеціаліста, який працює за цим методом? Тобто, що тут більше домінує? І то, насправді. Там от є цікаві тести. А тобто, ми можемо сказати, що світогляд притаманний не лише спеціалістам, а навіть методам? Так, звісно. І методи є вираження того світогляду. Mm-hmm. Тому ми маємо задавати собі питання. Навіть тести екстраверт, інтроверт, думаючи і так далі. Багато різних категорій. От зараз популярні такі тести проводять на роботах, щоб зружити колектив. Що стоїть за тим тестом? Якщо ми просто перенесемо цей тест до нас, християн, що ми визначаємо? Ми визначаємо стару людину, нову людину, плоть, дух. Що ми визначаємо? Такі речі потрібно аналізувати. Угу. Не можна просто сліпо їх переносити. Бо ми розуміємо, ага, для світу вони визначають тип особистості. А що це для нас, християн, оцей тип особистості? Ну, і, звісно, і автор, ми маємо розуміти, хто стоїть за тою методою, тому що, ну, я навряд чи піду лікувати депресію до нейробіолога, який мені відділить кору головного мозку від мозку, да? Тому такі моменти треба зважати. Бо вони занадто фізіологічно сприймають цю проблему, да? Як винятковий фізіологічний баг. Ти тільки тіло, ти тільки продукт еволюції, але Слово Боже описує, що ми душа в тілі, да? Ми Боже дихання в тілі, да? І як і когнитивна терапія більш ефективна, ніж медикаментозна, так душоопіка може бути більш ефективна, ніж відділити кору головного мозку від мозку. Добре, тоді про душоопіку, яку ви вихваляєте, чи захищаєте, чи відстоюєте, я не знаю, все потрохи. Чим вона принципово відрізняється? Давайте уточнимо. Християнська душоопіка, да? От християнське душоопікунство. Чим воно принципово відрізняється від психології, як... Ну, звісно, психологію можна розділити на попсово-популярну, так зване, і є більш-менш академічна, там, медична, да. Але от все рівно, як ви для себе розрізняєте? Ну, дивіться, є один із геніальних психотерапевтів Ірвін Ялом. Він написав багато книжок, і він вважається один із таких експертів. І коли я читала його книжки, ну просто щоб відповісти на ваше питання, я візьму його на прикладі. Він геніально допомагає людині зрозуміти, що нею керує. Він може допомогти людині навіть умертвити якісь речі або переглянути свою мотивацію, змінити ту мотивацію. Наприклад, прийшла до нього жінка, їй 60, вона закохалася 20-річного хлопця. Вона попросила йому їй допомогти перестати його кохати. Він їй допомагає. В результаті вона перестає кохати цього хлопця, і перед ним сидить стара жінка 60 років, яка втратила всю мотивацію свого життя. Mm. Тобто, що він зробив? Він допоміг їй дійсно зупинитися в її поведінці, але, на жаль, у нього немає що дати йому їй у відповідь. Mm. Нема чим замінити. Да? Тобто, якщо подивитися на найкращі, да, представники психології, що вони можуть допомогти? Вони можуть допомогти зрозуміти людині, в чому проблема. Найкращі з них можуть допомогти зупинитись, да, щоб не робити там якісь речі. Але в них немає чим замінити. Дати надію, дати віру в Бога, дати сенс існуванню. Угу. Тобто, якщо ще структуризувати... Чим відрізняється душоопіка від психології? Тим, що душоопіка має Слово Боже, Духа Святого і самого Бога. Да? Слово Боже, Духа Святого, Бога і Церкву. Тобто це вічні інструменти. Да? Написано Слово Боже, воно живе, діє, воно проникає туди, де не може проникнути багато всяких інструментів діагностичних. Душоопіка може допомогти людині пізнати Бога глибше, пережити глибше Христа і отримати свободу від якихось речей, і конструктивно змінити свою поведінку, відповідно, плодів Духа Святого.
Ви говорите такі речі, які повністю суперечать, скажімо так, тікток-психології. Я такі терміни собі дозволю. Ну, умовно кажучи, якщо приходить людина до тікток-психолога, то, ну, принаймні, воно так висить в повітрі, така атмосфера, яка там панує. Тобі запропонують встановити особисті кордони, вийти з токсичних стосунків. Так. І підсумку, я розумію, що в половині випадків розваляться сім'ї, так, люди порозлучаються, так, і на цьому все закінчиться. І хоча я не займаюся цією темою фахово, як ви, але я інтуїтивно розумію, що це щось неправильно, скажімо так. Бо я завжди все познається по плодах. Тобто, як, який є плід такого психологічного консультування. Я якось жартівливий пост написав, що трапляються рідкі випадки, коли дружина почала цікавитися психологією і не розлучилася. Дійсно, трапляються такі щасливі випадки. А ви говорите про те, що на терапії, точніше, на душоопікунстві, навпаки, є якісь там слова «будувати», «шукати», «служити». Це суперечить популярній психології. І отут ми підходимо до того, що ми говоримо про світогляд. От в такому і проявляється світогляд. Не лише в діагностуванні проблеми або стану якогось, який є проблемним для людини, а і у пошуку рішення для виходу з цього стану. Тобто ми можемо або зруйнувати все, розірвати і, типу, полегшити тимчасово свій стан, або спробувати знайти якусь іншу методику для того, щоб, навпаки, зміцнити і збудувати. Так, я з вами погоджуюсь, в тікток-психологія, вона руйнівна, тому що за нею стоїть, стоїть світогляд, я – центр землі. Дуже така індивідуалістська концепція. Я – пуп землі, все для мене. Да? Звісно, є токсичні стосунки, да? Але їх треба правильно визначити і правильно діяти навіть в тих токсичних стосунках, не просто обірвати всі зв'язки і втікти, і відмежуватися від цього. Да? Бо чому? Чому це неправильний світогляд? Тому що людина сама визначає, що для неї правильно і неправильно. Ви знаєте, це все почалось із буття. Угу. Коли Адам і Єва самі почали визначати, що для них правильно і неправильно. Вони з'їли плід і тим самим сказали, ні, це добре. Я хочу сам визначати, що для мене правильно і неправильно. Які стосунки токсичні і що я буду в них робити. Але ми знаємо, що правильний, да, або догоджаючи Богу стиль життя, це коли Бог визначає, що для нас правильно і неправильно. Тому дійсно нам потрібно глибоко дивитися і аналізувати вчення, які ми слухаємо, приймаємо, запроваджуємо церкву і ґрунтуємо свою душоопіку. Да. Тому що коли людина, написано в Слові Божому, да, коли крадій перестає бути крадієм? Пам'ятаєте? Коли крадій перестає бути крадієм? Коли він не тільки перестає красти, коли він починає працювати і більше, починає жертвувати із того, що... Піклуватися про себе і про інших. Да? Тобто, і ми знаємо, що це глибока зміна. Питання тільки в тому, що зміна має бути не поверхнева, а проходити через Христа, через Євангеліє. Тому ось на цьому і базується школа душоопіки Health for Heart. Цікаво, що мій чоловік, коли я навчалася, ну, бо вона є, школа Health for Heart, це частина CCF, да, школи і Венсмінстерської семінарії. І коли я брала курси різні, ну, я навчалася в різних школах, і в Україні також. Коли я почала там навчатися, знаєте, чоловіки з обережністю ставляться, коли їхні жінки кудись йдуть навчатися. Ну, це страшно. Тому що я почала, що ти ж випробовуєш. Куди психологія мається на увазі? Так, ти ж випробовуєш якісь методи на чоловікові, йому може це не подобатись. І раніше, коли я навчалась, то це приводило до сварок. Навіть, ну, мій сірій казав, все, більш не поїдеш навчатися. Ну так, це типово. Бо ти зі мною сваришся. Коли я почала навчатися в школі душоопіки CCF, при Венсмінстерській семінарі, він каже, я готов тобі платити за всі курси, іди, ти змінилась, ти реально змінилась. Тобто, бачите, він... цікаво, да? Це прям ваш конкретний приклад. Він почав бачити, що я не нападаю на нього, я відкриваю сама. Я визнаю свої провини, я визнаю свої якісь речі, які я робила неправильно, я по-іншому реагую на нього. Тобто він, побачивши зміни в моєму характері, сказав, да, я хочу, щоб ти продовжувала там вчитися. Цікавий досвід, да. Це означає, що хороша школа. Да. Дивіться, я зачеплюся ще все ж таки за термін токсичні стосунки, бо він дуже часто звучить, так, ми постійно з ним стикаємось, і нам вже кожна собака говорить, що треба виходити з токсичних стосунків. Так. І на мою думку, все ж таки є різниця. Це токсичні стосунки з сторонніми людьми, або так звані токсичні стосунки з людьми близького сімейного споріднення, наприклад, чоловік-дружина, або діти-батьки, або брат-сестра.
І дійсно стосунки можуть бути такими, які прийнято називати токсичними. Але одна справа, коли це колега на роботі, інша справа, це коли член сім'ї. І там ок можна розірвати, а тут вони, багато хто психологи, говорять, так теж можна розірвати. Рвуть. І рвуть. А ну, на мою думку, є все ж таки різниця: токсичні стосунки зі сторонніми людьми або токсичні проблеми в стосунках з родичами, особливо членами сім'ї. Так. І це абсолютно різна терапія, абсолютно різні виходи з цієї ситуації. Ну, давайте почнемо. Ти не можеш ніколи розірвати, ти не можеш ніколи скасувати факт свого споріднення. Так. Зі своїм братом, або зі своєю сестрою, або зі своєю дружиною. Ти можеш робити вигляд, що їх не існує. Ну, принаймні, да, але ну, навряд чи це здоровий вихід. Я точно впевнена, що це не здоровий вихід. Ну, по-перше, треба визначити, що таке токсичні стосунки. Тому що, ну, ви знаєте, конфлікти бувають всюди, і треба вміти спілкуватися. Ми живемо зараз в суспільстві, яке не може сфокусуватися на задачі більше, ніж 3 хвилини. Та? І за те, що ми постійно відволікаємося на соцмережі, на якийсь на телефон. І це руйнує стосунки. Ми живемо в столітті, ну, зараз в час, який люди більше підтримують відносини на відстані через Фейсбук, ніж спілкуються один з одним. Тому токсичні стосунки треба визначити, да? Бо бувають хворі стосунки, які потребують насправді душеопіки. Давайте визначимо. Ну, от як би ви назвали, що таке токсичні стосунки? Ну, я не знаю, це якісь ознаки, можливо, там сварки постійні або дискомфортне перебування разом. От як по ознаках, можливо, спробувати характеризувати? Ну, я би назвала токсичні стосунки – це ті, які загрожують життю. Мені подобається, до речі, це визначення. Тобто йдеться про крайню межу, да, яка вже є певним ризиком. Тобто, наприклад, жінка, яка живе в шлюбі, і чоловік її б'є. Да, і це загроза для життя. Да. З таких токсичних стосунків потрібно тікати, але це робити також правильно. Да, це має бути залучений пастор, служителі мають допомогти їй сховатися, тому що це загроза для життя. Є цілий перелік ознак. Да. Те, коли ми говоримо, що у людей є конфлікти, насправді це не токсичні стосунки. Бо конфлікти – це є ознакою любих стосунків на землі. Любові, да, це правда. Тому потрібно не тікати від таких стосунків, а вчитися вирішувати конфлікти. Де не всі конфлікти можна вирішити також. Да. І тому Слово Боже прописує конкретні кроки, що робити, коли в тебе є конфлікт. Треба спочатку виняти брівно з свого ока, тобто подивитися, що ти зробив неправильно, визнати це і тільки потім говорити про речі, ну, які... Це повністю суперечить психології. Бо світогляд. Популярні, так. Да. Бо світогляд. Тут підходимо знову ж таки до світогляду. Да? Виходить, світогляд визначає метод терапії, скажімо так. Можливо, в констатації проблеми плюс-мінус однакова констатація. А інтерпретація? А вже терапія, інтерпретація, пояснення, пошук виходу – абсолютно різниця. Зараз люди визначають токсичні стосунки будь-які. Будь-що, да. Будь-що може бути токсичними стосунками. Якщо не вийшло владнати конфлікт, все, це токсичні стосунки, я не буду там спілкуватися. Звісно, якщо я визначаю токсичні стосунки і визначаю те, як їх я маю вирішувати, тоді я роблю те, що я вважаю за потрібне. Але я створена в відносинах з Богом. Бог є той, який визначає, що для мене токсичні стосунки, не токсичні, і він визначає спосіб вирішування конфліктів, негараздів, що якщо є суперечки, які не можна, да, примирити, яким чином залучати інших людей в цей процес. Тобто це ж зовсім інша історія. Я не належу собі, я належу Богу. Да? І Бог точно предписує для мене бути його представником у цьому світі. Це точно тікток-психологія не скаже. Да. Цікаво, що мені здається, що от християнство, християнське вчення, християнська практика, вона є дуже психологічною за своєю суттю. І якщо люди просто уважно читають Святе Письмо або аналізують досвід життя біблійних героїв або апостольських послань, там багато чого просто раціонально корисного для нашої душі, для наших стосунків. Навіть якщо не говорити там про спасіння, про вічне життя, вона просто корисна з точки зору психології, але нібито деякі спеціалісти намагаються шукати якийсь альтернативний шлях, і які дуже часто закінчуються руйнацією стосунків. А потім же ж проходять роки, там 5 років, 10 років, і ці люди, які
починають розуміти, що я став або я стала жертвою певних психологічних концепцій, і прийшло 10 років, я розумію, що то була помилка 10 років, тому що я повірив тому спеціалісту, так званому, тому психологу. Зараз у мене там немає ні сім'ї, ні стосунків, ніякої стабільності, і я продовжую експериментувати з однією метою бути в гармонії з самим собою або сама з собою, а навколо нікого не існує. Тобто, да, ця концентрація на персональному, нібито на персональній гармонії, але ми ж розуміємо, що ніколи не буде справжнього внутрішнього задоволення, якщо немає здорових стосунків з кимось іншим. Тобто людина дуже соціальна істота, вона потребує здорових стосунків. Да, Девід Паулісон каже, що християнська віра є найкраща психологія. При тому, що Девід Паулісон, це викладач одного з наших курсів, він, на жаль, помер. Він був психотерапевтом, і він розчарувався в психотерапії, бо є такий термін, ефект, українською не знаю як, ви поправте, вращаючіся двері. Знаєте, двері, які постійно обертаються, обертаючі двері. І він казав, що пацієнти психіатричних клінік – це пацієнти, які виходять і через 3 місяці повертаються. Він не побачив глибоких змін. І він насправді повернувся до християнської віри, приєднався до течії біблійних душоопікунів і почав розробляти взагалі на основі Слова Божого курси, як змінюються люди. Та? Глибокий курс, який пов'язаний з Христом. Так от, його велике переконання, що зміни відбуваються, коли ми зв'язані з Христом, коли ми переживаємо Христа, коли ми дізнаємося Його глибше. Тоді виходять от зміни, які ми хочемо, зміни на рівні поведінки. Келі Кепік теж, він автор дуже гарної книжки «Людина має свої ліміти». Да? Він каже про те, що от до фрази, що ми є соціальні люди, у кожного з нас є пупок. От у кожного з нас є пупок. Що це означає? Ми не є незалежні. Ми є пов'язані від початку. Те, ким ми є, це закладено в нас і нашими батьками, і соціумом навколо. Ми не можемо бути незалежними. Ми не можемо відгородитися від світу. Хоч нам деколи хочеться, бо світ – це не дуже приємне. Це зломаний, насправді, зломаний гріхом. Але то, що є пупок у нас, це нам має нагадувати, що ми можемо бути, насправді, в гармонії, коли ми в гармонії з Богом, і коли ми пов'язані з людьми. Здорових стосунків. Це нам нагадування постійно. Це нагадування, це дуже. І от коли, може, для глядачів це теж буде там корисним, коли вас люди дуже допочуть, особливо ваші там ближні, і ви думаєте, що от це токсичні стосунки, але всього-навсього у вас є якісь конфлікти, непорозуміння. Подивіться на свій пупок. Да, і згадайте, що ви пов'язані, навіть якщо вас батьки там виводять, особливо там дорослі вже, коли діти і батьки. Пупок – це нагадування, що ми пов'язані один з одним більше, ніж ми готові це визнати. Да, ми потрібні один одному. В цьому певний прояв смирення є. Що я потребую своєї дружини, своїх дітей, вони потребують мене. Да, і пам'ятати про це. Іноді не робити прям вольовий акт приймання цього факту, який оздоровлює. Давайте трошки про стани поговоримо різноманітні, які є предметом вашого інтересу, я так розумію. Да? Тобто, все ж таки, якщо ми говоримо про душоопіку, які стани, з якими станами звертається до душоопікуна? Або прийнято вважати, що душоопікун тут має втручатися або пропонувати свою допомогу? Ну, люди підходять до цього питання по-різному. Хтось шукає людину, яка би погодилася з їхніми рішеннями. Та? То тут неважливо, насправді. Душоопікун просто може не погодитися, людина буде шукати якихось інших психотерапевтів, які все-таки скажуть їй те, що вона хоче, розлучається. Та? Ну, часто звертаються по допомогу, коли є конфлікти в сім'ї, в шлюбі. Та? Це зараз особливо величезна проблема, дуже багато розлучень. Через там, те, що люди живуть в різних країнах, через війну, через зради і так далі. Тобто це просто якась епідемія розлучень. Тому я раджу перед тим, як все-таки кінцево вирішити на розлучення, ідіть на душоопіку. Підіть навіть, якщо це одна людина. Бо шлюб – це танець. Да? Двоє танцюють. Якщо хоча б одна людина перестане танцювати, з'явиться надія. Да? Тому шлюбні проблеми, проблеми з дітьми. Особливо підлітки, от це така тема широка. Ну, під час війни це депресії, дуже багато депресій, панічні атаки, особливо після ковіда. От це був такий всплеск просто панічних атак, безсоння.
Так, я думаю, такі проблеми гніву теж часто виникають. ПТСР, є таке військовий ПТСР. Ну, зазвичай не чоловіки звертаються, а дружини звертаються. Не знають, цих чоловіків, так? Да, не знають, як допомогти чоловіку, що зробити з ПТСР. Пропоную про сім'ю, про дітей, можливо, окремо поговорити. А зараз про ці так звані індивідуальні стани. Хоча вони теж дуже часто є не індивідуальними, але принаймні індивідуально їх проходять. Як то депресія, або панічна атака, або ПТСР, можливо. Ну, давайте про депресію. Ви згадали, що сказали, що це достатньо поширена проблема. Що таке депресія? Ну, як я вже сказала, це сум, да, це уныние через різні причини і фактори. Так Біблія їх визначає депресію. Да? Депресія буває різна, різні причини. Ед Велч, автор книги по депресії, до речі, вона доступна українською, російською, він визначає, депресія – це форма страждання, в якої немає однієї універсальної причини. Тобто, якщо депресію, ну, ми схильні взагалі люди спрощувати, да? Хтось може сказати, депресія – це гріх, депресія – це медична проблема, депресія – це… я не знаю, це безсоння, депресія, а це тобі не вистачає весняно-польових робіт. Це все із-за того, що ти за комп'ютером працюєш. Да? Ми спрощуємо проблему. Насправді депресія може бути через різні причини і фактори. В нас в школі є цілий курс, як вибрати з депресії. Часто за депресію, наприклад, може стояти гнів. Да? Людина каже, я так сильно чогось хочу, що більше нічого не хочу. Це такий пригнічений стан, який триває тривалий час. Да. Тобто спалахи поганого пригніченого настрою, стану, вони бувають у всіх, мабуть, періодично. Так, ну, тобто, є симптоми. Є. Да, я так розумію, що нас цікавлять саме випадки тривалого певного стану, пригніченого. І це вже може бути такою певною ознакою того, що людина депресивний стан. Ну, наприклад, Роберт Сапольський, той же нейробіолог, він визначає депресію як нездатність радіти сходу чи заходу сонця. Це взагалі нездатність радіти нічому. Все те, що вам приносило радість вчора, сьогодні вам вже не приносить радості. Ні смачна їда, ні інтимні стосунки, ні радість дітей, нічого не приносить радості. Це така от, такий один із симптомів. Насправді симптомів там багато, один із яких це людина зранку просинається дуже рано, може в 3-4 ранку вже проснутися і не могти спати. Це і тривожність, це втрата ваги. Ну, в українців не знаю як. Часто буває набор ваги. Навпаки. Да, я не знаю, ми українці в цьому унікальні, напевно. Ну, класичні симптоми саме такі. Це думки про самогубство, це печаль, це роздратованість. Я би сказала, що це така, знаєте, більше зажатість внутрішня на якихось внутрішніх своїх моментах. Ну, є різні причини депресії. Є дійсно причини, пов'язані з тілом. Наприклад, 20% депресії, 20% випадків депресії пов'язано з тим, що щитовидна залоза не виділяє достатньо гормонів. Аутопічний тироїдит. Тобто фізіологічна причина може бути. Звісно, да. Є багато фізіологічних причин депресії. Серед них це будь-які коливання гормонів. Да, гормони щитовидної залози, жіночі гормони, чоловічі гормони і так далі. Це може бути ознаком якихось із хвороб, які у вас є. Це може бути наслідком прийому якихось препаратів. Тому консультація з лікарем обов'язкова, щоб визначити, навіть просто здати аналіз, загальний аналіз крові, піти здати аналізи на гормони, порадитися з лікарем, в чому може бути. Є сезонна депресія, яка пов'язана з недостатністю, ну, ми всі це відчуваємо, недостатністю вітаміна Д, заліза, це анемія, це теж наслідок може бути відчуватися як депресія. Тобто є фізична причина, є зовнішня причина. Ми живемо в страшному світі. Дуже багато причин для депресії, чесно кажучи. Да, мені втрата здається. Чоловіка, втрата повна майна. Ми бачимо у Йова, яка була депресія. З втратою всього. Так, да, втратив все. І це може бути, немає в ній нічого гріховного насправді. Людина може переживати ці втрати. І, звісно, є депресія, яка пов'язана з гріхом. Ми бачимо таку депресію у Каїна. Да? Ми бачимо, як він поступово іде від Бога. Да, і навіть Бог йому задає питання, якщо ти робиш добре, чого ти опускаєш лице? Да, ми бачимо, як він рухається по спіралі депресії. І завжди внизу цієї спіралі – це самогубство. Да, ми бачимо депресію у Юди, да, яка саме закінчилася самогубством. Думки про самогубство. Чим сильніша депресія клінічна, тим більше думок про самогубство. Є тест, який насправді затверджений Міністерством охорони здоров'я в Україні, в них на сайті, по визначенню депресії. Можна навіть провести самому його цей тест, є інтерпретація того тесту. Де б я не проводила його, в аудиторії 50+ людей завжди є люди з екстремальною депресією, да, які набирають там максимальні бали, і це зазвичай переселенці з Маріуполя.
Тобто ті, які бачили самі жахи війни, які втратили абсолютно все. І тут церква має знати, як допомагати таким людям. Обов'язково. Але знову ж таки, ми повертаємось до початку нашої бесіди, що тут не можемо ми застосовувати універсальний протокол для подолання цієї проблеми, бо одна справа, коли людина втратила майно, інша справа, коли людина втратила життя. Так. Інша справа, якщо людина просто гормональний збій. Тобто, так, надзвичайно, інша справа – гріх. Так. Да. Тобто, ну прям аж занадто різні причини, які просто з різної категорії взагалі. Так. І відповідно, і терапія, ну, вона кожного разу абсолютно персонально підбирається. Так. Тому ми можемо визначити за допомогою тесту інтенсивність депресії, щоб ми розуміли, хто перед нами сидить. Людина, яка переживає сезонну хандру, ну, тобто в нього там легенька форма депресії, чи людина, яка планує самогубство. Це важливо розуміти, бо є шкала депресії. Та? Для українця зараз не впасти в депресію – це взагалі дуже дивно, та? Бо те, що нас оточує, це просто, ну, воно не може не розчаровувати, не вводити в якусь, знаєте, ну, в якийсь пригнічений стан. Та? А вже яким чином допомагати, це завжди треба зрозуміти корінь. В чому причина депресії? Тому що антидепресант не поможе людині, яка згрішила. Ну, це ж очевидно. Або у людини, в якої є автоімунний тироїдит, йому не потрібен антидепресант, йому потрібно Т3 та Т4 пропити, та? Розумієте? Тому дійсно потрібна мудрість. Ми маємо бути смиренними, завжди розуміти, що ми щось не знаємо, навіть кооперуватися з лікарем, що лікар має теж зі своєї сторони працювати, тобто має бути кооперація. Ми маємо турбуватися про душу тої людини, допомогти їй в той момент молитися і зважати, в чому причина цього стану. Згадані вами антидепресанти, вони, я спостерігаю, стають частиною, скажімо так, нуледне щоденного ранкового ритуалу. Принаймні у певних людей, які от цікавляться цією темою психології, тобто вони вважають, що ну, це типу, кожна людина, яка поважає себе, має там закидувати собі антидепресанти. Серед певної аудиторії, певних середовищ, особливо люди, які підвисають на певних емоційних станах, вони, можливо, вважають, навіть якось отримують задоволення від свого такого емоційно пригніченого стану. Ну, і мені іноді здається, таке складається враження, що певний напівдепресивний стан ледь не є чимось таким, що культивується, вважається ознакою нормою, і будь-яка здорова людина, яка піклується про свою, як кажеться, менталочку, таке слово поширено, вона має закидувати антидепресанти щодня. І в західних країнах це прям серйозна проблема, про неї навіть лікарі говорять. Тобто, ну, по-перше, це взагалі безрецептурно не може продаватися, почнемо з того. Але все рівно, от, типу, в модній тусовці всі мають сказати, що я на антидепресантах. Типу, такого. Таке враження складається. Тобто, а от в яких випадках, на вашу думку, дійсно це те, що доречно і корисно дійсно, але в більшості випадків навряд чи. Це теж така дуже велика тема, насправді, з нею треба розбиратися. І розбиратися з позиції взагалі дії антидепресантів. Та? Ну, по-перше, ми маємо знати, що побічна дія антидепресанта – це депресія. Там прямо на коробочці написано. Тобто, по-друге, ми маємо розуміти, що мозок людини не вивчений. Чому? Тому що, а хто дасть свій живий мозок на вивчення? Та? По-третє, ми маємо розуміти, що принцип дії антидепресантів не вивчений. Тобто, ну, є деякі речовини, да, в організмі, які ми думаємо, що якщо ми їх компенсуємо, то стан людини покращиться. Насправді, коли ми приймаємо антидепресанти, ми маємо розуміти, що ми не знаємо, що ми робимо. І лікарі також. І з якими наслідками, так. Да. Ніхто не знає. На мікрорівні, на макрорівні, бо ніхто не може вивчити мозок до кінця. Є випадки, коли антидепресанти потрібні, але ми говоримо про те, що причини і корені депресії можуть бути різними, і тому треба розбиратися із лікарем. Якщо людина не може руку підняти, та, в неї клінічна депресія на останніх там, ну, та, тій шкалі, що вона не може навіть терапію проходити, то людина може не встати з ліжка. Так, то скоріш за все, їй антидепресант потрібно призначити, але зважати на наслідки, зважати на оце питання, що ми насправді, якщо ми можемо вирахувати або виміряти, наприклад, рівень заліза в вашій крові, то рівень серотоніна ви не можете ніяким чином визначити в вашому мозку. Ви не можете також визначити, чи покращився рівень серотоніна після прийому антидепресанта. Тобто це насправді великий-великий експеримент.
Тому, коли ми хочемо приймати антидепресанти, потрібно зважати на плюси і мінуси, і на їхню ефективність. Деякі також ліки приводять до звикання, і це теж треба розуміти. Тому треба бути обережним. Чому? Тому що нам, людям, дуже легко, знаєте, покласти свою надію на пігулку. Угу. Тому є насправді прийом антидепресантів, який я вважаю немудрим і греховним. Це коли ми не хочемо розбиратися в причинах, просто хочемо закинути таблетку, і вона вирішить нам все. Щоб покращити нас. Проблема в тому, що вона не вирішить все. Да? І є ситуації, в яких би варто було звернутися до лікаря і визначити причину, а людина цього не робить. Да? Тому треба бути мудрим. Я взагалі з обережністю ставлюсь, бо ми люди, які легко падаємо в залежності. Навіть від Кока-Коли можна легко впасти в залежність. Коли ми покладаємо, що от я вип'ю цю пляшечку, мені стане легше. Та з таблетками так само. Треба пильнувати, щоб не впадати ні в які залежності. Да? Бо Бог нас покликав до свободи. Тому з таблетками, от прям така ситуація, ну теж цікава, що в Україні не говорять, що п'ють. Да, тобто в церквах втіхаря п'ють, але не можуть визнати. Бо в церкві зазвичай номер один – депресія не має бути у християнина, і номер два – антидепресанти – це зло і гріх. Ну, я би переглянула ці два пункти. По-перше, депресія є в Біблії. По-друге, ми ж приймаємо, ну, наприклад, ібупрофен. Ну, рафен ми приймаємо. Тобто це є ліки. З антидепресантами трошки складніша ситуація, бо ще ми не все знаємо, як він діє. Тому потрібно бути обачним, радитися, і навіть якщо приймати якийсь термін і далі з них сходити поступово. Тому що ну, це все-таки психотропні речі. Це вже ми говоримо про важкі стани. Важкі стани. Да, тобто поганий настрій і закидувати АД. Ні. Ну, надо спортом займатися. Краще побігати і дійсно, можливо, подивитися на сонечко, вийти на вулицю. І багато таких ситуативних станів вони можуть бути вирішені. Але тут ми не можемо ще відкидати особливості психотипу особистісного. Тобто є люди, які, здається, вони є, ну, їм притаманно бути в таких меланхолійних станах, назвемо це так. Ось це їхній такий нормальний спосіб життя. Для стороннього воно може вважатися депресією, хоча якщо внутрішня ця людина не страждає від цього, там, можемо не вважати це проблемою. Звісно, якщо вона вже страждає від цього, починає дискомфорт переживати, ну, це інша справа тоді, як то кажуть, до душі опікуна. Так, якщо вона хоче вкоротити собі віку, тут потрібно це працювати. Вже очевидна проблема. Так, це очевидна проблема. Якщо людина не може встати з ліжка, але ми не можемо тільки покладати свою надію на антидепресант. Має бути терапія, має бути душоопіка такої людини. Церква має згуртуватися, допомогти, проявити мудрість, проявити цікавість, молитву і так далі. Тому що ну, пігулка, як я вже сказала, коли порівнювати медикаментозне лікування депресії і когнитивну терапію, то когнитивна терапія є набагато ефективніша. Значить, якщо когнитивна терапія виходить зі світогляду світського, то християнська душоопіка має бути в рази ефективніша. Так? Тому ми покладаємо багато надій на пігулку. Але решті-решт пігулка забере симптоми. Причину вона не забере. Ще ми згадували стан, те, що називається посттравматичний стресовий розлад. Частково воно з депресією, мабуть, пов'язане, бо ПТСР може в довгостроковій перспективі призвести до стану депресії. Іноді і зараз дуже багато роботи ведеться в контексті ПТСР, в тому числі, бо стан війни – це суцільний стресовий розлад, і всі його переживають. Хоча іноді цікаво, я спостерігаю за реакцією психіки, іноді так Бог цікаво створив психіку, що вона, здавалося б, люди пройшли таке ледне пекло, а я з ним розмовляю, ну це максимально психічно здорові люди, і прямо ж дивуєшся цьому. От настільки Бог заклав такий цікавий потенціал в психіку людини, хоча, звісно, є такі складні достатньо випадки. Але всі ми знаємо так звану піраміду Маслоу, там піраміду базових потреб. Іноді я спостерігаю, що люди, які працюють в напрямку подолання стресових розладів або депресивних станів, є спроба перестрибнути задоволення базових потреб і вирішити типу душевну проблему. Але людина, яка втратила житло, втратила близьку людину, втратила, відповідно, її базові потреби не задоволені, або те, що задоволення, яке було, воно зникло, ґрунт під ногами зник. Хіба можна вирішити цей депресивний стан або стресовий розлад винятково інструментами психології або терапії, або душоопікунства, без того, щоб цій людині надати житло, де вона переночує? Або без того, щоб цю дитину всиновити в якусь сім'ю?
Тобто ви говорите про комплексний підхід? Я говорю про комплексний підхід, так. Да. Тобто, іноді нібито відбуваються спроби інструментами психології, терапії і боротьби з ПТСР зробити вигляд, що немає проблеми відсутності задоволення базових потреб. Які були, і ці базові потреби були, скажімо так, всі основи, вони були зруйновані через війну. Тобто ти не можеш навчати людину бути психічно здоровою, якщо не допоможеш їй адаптуватися в життя, да? Якщо не допоможеш їй... Еліна, ви мене правильно зрозуміли, просто намагаюся бути максимально делікатним, поставлячи це запитання. Хоч я розумію, що я ж не можу, ми не можемо психологам сказати, дайте житло цим людям, це зрозуміло, бо це відповідальність не психологів і не церковних служителів, це відповідальність держави, там, родичів, міжнародних організацій тощо. Але я просто бачу, що дійсно багато ресурсу витрачається, в тому числі міжнародного, на проведення програм, пов'язаних з подоланням ПТСР. І... Але ж ми розуміємо, ми ж всі вчили, ми всі знаємо, що базову потребу ти не можеш її перестрибнути. І людина не може її перестрибнути, вона все рівно знає, що ця потреба не задоволена. Можна, скажімо так, спробувати інструментами психології або терапії, можливо, знизити біль від незадоволених потреб, які зараз ми проходимо? Ну, от в цьому я бачу величезний плюс душоопіки, яка є частиною церкви. Тому що церква, як зібрання, може набагато більше, ніж один психотерапевт. Так? Бо церква може допомогти їсти приготувати і дати прихисток тимчасовий, і шукати можливості, як допомогти зняти квартиру і дати можливість працювати і так далі. Тобто ми всі бачили перший рік війни і другий, як церква активно допомагала всім переселенцям. І завдяки цьому, ви знаєте, в нас в церкву дуже багато переселенців прийшло. І покаялося, і залишилося в церкві. Тому що вони побачили, що церква – це те місце, де вони могли зарядити пауербанк, де вони могли поїсти, попити гарячого чаю, де вони могли пройти і терапію, да? І де їм допомогли з їхніми нагальними потребами. Да? Тобто церква – це є місце, де вони мають мати не тільки душоопіку, а місце, де про них мають потурбуватися. І я дуже рада, що сотні церков, тисячі церков в Україні були тим прихистком і продовжують бути прихистком. Тому, відповідаючи на ваше запитання, чи психотерапія може повністю допомогти з ПТСР навчити, пояснити – так, але вирішити проблеми – ні. Не може. Тому що у людини, знаєте, як Слово Боже каже, що ти йдеш, іди питай грейся. Да? Ти не можеш сказати людині, іди і будь... А не нагодував. Да, не людина, нагодувавши, да. не давши одежу. Да? Тобто це відповідальність наша. Тому фактично церква завжди була тим місцем, да? Де людина могла знайти допомогу. І було багато, навіть до війни церкви там годували людей, які потрапили в важкі життєві обставини. І я вірю, що саме церква і має бути таким місцем. І я дуже рада, що наша церква під час війни, ми не тільки проводили семінари, як з ПТСР да, справитися, або як депресію подолати, але люди приходили до нас, ми накривали їм на стіл, вони пили чай, печиво, далі ми роздавали якісь коробки. І ми їм завжди говорили, ви можете взяти коробку і піти, вам не обов'язково сидіти, слухати. Але вони вибирали сидіти і слухати, бо вони казали, нам тут так добре, як вдома. І в якийсь момент я відчула, і вони відчули, що їм стало легше. От вони якось як зцілились. Хоч насправді їхнє життя не повернулося. Нещодавно мені одна жінка подарувала з цих переселенців з Бахмута. От, до речі, вона мені сказала, що правильно говорити Бахмут. І вона мені подарувала книжку «Бахмут до і після». Та? І я дивилася на ці фотографії, я розуміла, біль цієї людини ніхто не зможе втішити. Вона назавжди втратила це місто, в якому вона народилась, все її життя там пройшло. Але церква має бути місцем, де вона знає, що її біль зрозуміють, відчують і допоможуть всім, чим можуть. І психолог тут, ну, або душоопікун має бути оцими руками церкви, який допоможе цій людині адаптуватися. Це дуже цікаво. Я слухаю вас це розмірковування. Дійсно, це ще раз ми повертаємося до цієї тези, що, по-перше, християнське вчення, воно є дуже психологічно корисним, скажімо так, для людини. А друге, це, власне, церковне середовище. Бо саме воно здатне забезпечити оце комплексну душоопіку і комплексну психотерапію навіть. Давайте ми це слово застосуємо. Справжню психотерапію. Так, справжню психотерапію. Да? Бо ти... Ну, ми зараз не хочемо скасовувати спеціалістів, їхню функцію, але ти приходиш до психіатра або психолога на прийом на 20-30 хвилин. Так.
І ну, навряд чи буде вирішена проблема незадоволених внутрішніх первинних потреб. Да. Uh-huh. Якщо ти приходиш в церкву, як правило, ми знаємо, це церкви робили колосальну гуманітарну роботу. Це uh-huh. дійсно всі спали там в усіх кабінетах церковних, офісних, там на підлогах в перші дні годували. І дійсно тоді навіть і такий напівдепресивний або ПТСРівський стан починає сприйматися трошки легше, uh-huh. тому що тобі не лише сказали, як треба. Да. А по-перше, біля тебе багато людей в такому самому стані. Uh-huh. Плюс тебе не готували, тобі запропонували житло, тобі десь там безкоштовно або дешевше дали в оренду тимчасову uh-huh. квартиру. Тобто це комплекс консультування, терапія, допомога. Плюс задоволення базових потреб, uh-huh. оце допомагає вже вирішити проблему. Тому дійсно церква в темі подолання ПТСР і в темі психіатрії, це не те, що ми так, знаєте, на вухо натягуємо, там, в похвалу це. Ні, це об'єктивне ключове явище, бо воно забезпечує середовище і певну спільноту, певне спілкування угу. для людини, яке є надзвичайно важливим. Тому і неспроста, до речі, репутація церков в Україні під час війни, вона суттєво зросла. Особливо зараз під час війни. Бо навіть не церковні люди, люди, які раніше не були пов'язані, вони побачили не ситуативною, а довготривалу uh-huh. допомогу, яку церква може надавати. Дякуємо дуже, Еліна, за ваш досвід, за вашу практику, за ваше служіння людям, які цього потребують. І я сподіваюся, у нас буде також можливість поговорити ще на тему шлюбу і сім'ї. Дякую за запрошення. І я запрошую так всіх наших глядачів, ваших глядачів, до нас в школу, школу душеопіки, наставництва. Я вірю, що церква в Україні має бути таким фронтменом, насправді, в допомозі людям. А це означає, що церква не має боятися ні діагнозів, ні mm. всяких станів, а має знати, як допомогти людям бути мудрою, смиренною, світлом, руками Христа в цьому світі. Тому наше навчання онлайн, воно доступне в будь-який момент з будь-якого міста України. Тому от на сайті Help for Heart, або, можливо, під цим відео, ви можете ознайомитись більше з цією інформацією. Щиро дякую вам також за цей ефір. Для мене було дуже приємно обговорити таку тему. Дякуємо дуже, Еліна. Школа називається Help for Heart – допомога для серця. Дослівний переклад, тому знайти можна школу в онлайні, вчитися, долучатися до цього середовища. До цього середовища консультантів, психологів або душеопікунів, для яких все ж таки світогляд має значення, і безпосередньо християнський світогляд. Сьогодні ми говорили з Еліною Леснік, власне, вона керує цією школою Help for Heart, психолог і душеопікун, і будемо ще повертатися до цієї теми. Дякую, що дивилися. Це програма «Відповіді». Я Руслан Кухарчук. Побачимось.